Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Свою відповідь на те, як його охарактеризував президент Байден, дав публічно сам Путін. Я нагадаю, що кілька днів тому Байден виступав у Сан-Франциско і в своїй промові назвав Путіна, я прямо це зацитую, можливо, в ефірі не варто казати, але це цитата президента США, і це дає нам певне, скажімо так, не те, що алібі, але право цитувати без цензури його слова. Він назвав Путіна, Байден, божевільним сучим сином. І, власне, Путіна тепер вже прямо запитують російські пропагандисти, що він про це думає, чи він згоден з характеристикою Байдена. І виявилося, що Путін нічого проти не має. Каже, в принципі, було очікувано, що Байден так мене назве. І це доволі адекватна реакція. Я ж казав, що він дуже передбачуваний кандидат. І далі Путін щось почав ліпити про те, що він підтримує Байдена на виборах президента США. Тобто далі підігрувати в такий спосіб Трампу. Тобто Путін готовий бути навіть божевільним сучим сином, якщо це дозволить Трампу виграти президентські вибори в Байдена. Ну, послухаймо пряму мову. Можно еще один вопрос? Не знаю, успели вам сегодня доложить или нет, вы то летите, то едете. Президент Байден, президент США Байден, снова с хамским высказыванием в ваш адрес выступил. С хамским, да. Не хочется цитировать, но все-таки президент США, скажу. Он сказал ваш адрес «сумасшедший сын». Вы никогда в адрес никакого лидера не то, что ничего подобного не говорили, но даже каких-то некорректных высказываний себе не позволяли. Вот сейчас также отреагируете? Послушайте, мы же с вами недавно говорили, и вы меня спрашивали, кто для нас предпочтительнее в качестве будущего президента. Я с Соединенных Штатов. Я сказал, что мы будем работать с любым президентом. Но я полагаю, что для нас, для России, Байден более предпочтительный президент. И судя по тому, что он сейчас сказал, я абсолютно прав. Ну, ось така відповідь. Путін також сказав, що така характеристика є цілком адекватною. Тобто, очевидно, погодився з тим, що Байден його назвав відповідними словами. Що ж, бачимо, що Путіна не бентежить абсолютно його репутація, хоч як його називає, він, бачимо, що гне свою лінію, і тут в цьому сенсі, може, приватно і ображається на Байдена. Зрештою, Байдена він, очевидно, вважає ворогом, але публічно готовий городити будь-які дурниці для того, аби пропхати Трампа, збільшити його шанси виграти на президентських виборах. Друзі, я також нагадаю, що у нас є збір на користь наших сил оборони для 80-ки, нашої десантно-штурмової бригади. Ми збираємо на 6 дронів Mavic 3 для аеророзвідки артилерійського дивізіону нашої 80-ї окремо десантно-штурмової бригади. І я запрошую вас долучатися до цього збору на нашому сайті Fund24TV.ua, також за QR-кодом, який на екрані з'явився, можете перейти зі своїх смартфонів і докинути ваш донат, навіть декілька гривень, нам допоможе, аби досягти необхідної мети, необхідної суми. На цих 6 дронів треба зібрати 480 тисяч гривень, і ми вже більше половини, 55% зібрали буквально за минулу добу, і сподіваємося, що сьогодні власне наблизимось максимально до повної суми і з вашою допомогою. Дякую кожному, хто підтримує наші сили оборони донатами, зокрема у форматі зборів від Фонду 24 каналу.